500 тисяч гривень на закупівлю дронів для 33-ї окремої бригади виділили депутати Ужгородської міської ради під час чергового засідання сесії. Моя закарпатська бригада живе рік, 33-я окремо механізована. І знаєте, моя місія така, думаю, я прийду, Марія Петрівна мені допомогла сюди попасти. Хочу її зарекламанувати і попросити вас на майбутнє, якщо будете виділяти якісь кошти, якусь допомогу, ми дуже радо то приймемо. Тому що нам зараз потрібно дуже сильно реустановки. То, що армія противника дуже удосконалюється. Хочу вам, міським депутатам, передати від нашого командира бригади велике вітання і передати такий бойовий стяг, який підписаний всіми командирами нашої бригади. До депутатів звернулися жителі вулиці Кримської. З плакатами прийшли на сесію відстоювати земельну ділянку свого району, де роками вирощують сади. Кажуть, землю незаконно відібрали, а забудовники планують там звести багатоповерхівку. Змінили незаконно цільове призначення цієї землі. Це земля під садибну забудову. Городи були спочатку, змінили цільове призначення землі і вирішили будувати там 5-поверхівки. У детальному плані території, який формально був зроблений, напевно, якийсь чи студент, чи хто там, просто як списаний, як студентська робота. Міська влада порушення закону видає дозвільні документи на будівництво і видалення дерев. Ми зараз стоїмо там просто як наші хлопці на сході стоять, ми там стоїмо, відбиваємося від будівельників. У міській раді пояснюють, земельну ділянку передали у державну власність, тому вирішення питання не у компетенції депутатів. На даному момент чекаємо рішення суду. Значить, земельна ділянка – це земельна ділянка державної власності. Значить, міська рада до земельної ділянки ніякого відношення. Я думаю, що кожен депутат тут підтримує внесок до ради жителів нашого міста, і ми вас повністю підтримуємо. От назвіть мені любе прізвище, тут всі депутати міської ради. Ми за законні рішення в цій частині. Якщо ви вилучили нас тут зелену ділянку, ми нею не розпоряджаємося. Я хочу, щоб ви зрозуміли нас як колег депутатів і як мене і заступників. Тому якщо зараз право суді, нехай суд дасть право оцінку. Жителі переконують, що передача ділянки в державну власність відбулася незаконно. Міський голова каже, діяли в рамках згідно чинного законодавства. Даємо ці дозволи на початок будівельних робіт, будівельних паспорта, дозвіл на проведення підготовчих робіт на основі всіх пакетів документів, які через центр надання адмінпослуг наступно потрапляє до відділу архітектурно-будівельного контролю. Тому ми виключно цих рамках дії, ми підтримуємо, звичайно, мешканців для того, щоб відстояти свої права, але якщо там ця ділянка надана в законний спосіб, то тут... Депутати підтримали низку програм, зокрема програму підтримки учасників бойових дій при проходженні стаціонарного лікування в закладах міста, забезпечення дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Також, згідно програми, декомунізації перейменували низку вулиць Ужгорода. І передали, наскільки мені відомо, для будівництва житла для військовослужбовців. Мали депутати під час засідання і приємну місію. Вітали юних дзюдоїстів Ужгорода з переможними місцями, які здобули на чемпіонаті України.